Хмельницькому попрощалися із військовослужбовцем, котрий загинув у Луганській області. У Хмельницькому зросте вартість проїзду в громадському транспорті. Скільки вартуватиме проїзд та відколи почнуть діяти нові тарифи? Перевищений рівень нітратів, у яких овочах і фруктах виявили надлишковий вміст нітратів та як перевіряють продукцію. З перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України на війну 53-річний Валерій Гуменюк пішов добровольцем, розповідає кума матері загиблого Жанна Степанівна. Його мама хрестила мені сина. Ми дружили дуже, ходили в гості одне до одного, вони росли на моїх очах, всі троє – Валера, Петро і Оксана. Пішов добровольцем захищати нас, свою сім'ю, свою землю, свою батьківщину, нас всіх. Ми віддаємо йому велику шану, бо він нам дав мирне небо на сьогоднішній день, хай йому земля буде пухом. Боже, Господи, душу спочило, раба Твоєго. Родичка Валерія Гуменюка Інна Проскурівська згадує загиблого як добру людину. Валерій був дуже доброю, порядною людиною. Він нікому поганого нічого не зробив. Він пішов воювати за наших рідних, дітей, за всю Україну. Він був дуже життєрадосною людиною. Завжди був веселий, шуткував. Дуже багато чого зробив доброго. Прощалися із військовослужбовцем в міській ритуальній службі. У загиблого залишилась мати, сестра, брат, дружина та дві доньки. Уховали Валерія Гуменюка в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. У Хмельницькому зросте вартість проїзду в громадському транспорті. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Про це повідомив міський голова Олександр Семчишин. Відтак, у тролейбусах проїзд вартуватиме 6 гривень за наявності електронного квитка та 7 гривень готівкою. В автобусах і маршрутках проїзд буде коштувати 12 гривень. За словами чиновника, таке рішення прийняли через те, що перевізники з кінця квітня зверталися до міської влади із проханням підняти вартість проїзду до 16 гривень. В попередньому тарифі вартість пального була закладена 24 гривні за літр, а зараз вона більше, ніж 50 гривень, а дизпаливо – майже 60. Разом з тим, говорить міський голова, тариф у нашому місті залишається одним із найнижчих у регіоні. За інформацією Олександра Семчишина, нові тарифи на перевезення в громадському транспорті Хмельницького почнуть діяти з 1 липня 2022 року. Шостий в Україні та перший у Хмельницькому. На вулиці Героїв Маріуполя 3А 24 червня офіційно відкрили Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Маріупольчанка Валентина Броніславівна третій місяць живе на Хмельниччині. Жінка каже, приїхала до центру «Я Маріуполь», щоб зареєструватись і дізнатись про можливості, які тут надають. Я дуже вдячна за те, що відкривають цей центр, що можна щось одержати, що якусь допомогу і матеріал. Ну і продукти, і психологічну, і юридичну. Центр розпочав роботу напередодні офіційного відкриття, розповідає маріупольчанка Ірина. Я за фахом я вчителька, наразі працюю в хабі «Я Маріуполь». Реєстратором я заповнюю документи необхідні, так, для того, щоб отримати допомогу. Людмила Григорівна виїхала з Маріуполя 30 березня. Каже, мріяла зустріти у центрі «Я Маріуполь» знайомі обличчя. Ще нікого не зустріла, я привела двох землячок з собою. Дуже рада, отут спазм стоїть у горлі, що так за нас заботяться. Соціальний працівник Артем видає маріупольцям, що прийшли реєстрацію у центрі, продуктові набори та засоби гігієни. Каже, за їхніми підрахунками, на Хмельниччині зараз живе 6,5 тисяч маріупольців. Ми завезли 718 пакунків гуманітарної допомоги харчових наборів та 300 наборів гігієни. Кожна родина до 5 чоловік отримує харчовий набір один раз на 14 діб і гігієнічний набір один на місяць. За словами заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривика, з бюджету Хмельницького кошти на облаштування та роботу центру «Я Маріуполь» не виділялись. Оснащенням цих приміщень займалася Маріупольська міська рада. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко каже, що Хмельницький – шосте місто, в якому відкрили подібний центр. У планах відкриття ще 10.
Спочатку ми відкрили там, де більше маріупольців. Головна мета таких центрів – це підтримати та допомогти нашим маріупольцям, яких вже 200 тисяч виїхало з цього пекла. На ремонт цього центру коштував приблизно 100 тисяч гривень, і це за рахунок наших донорів. Менеджер центру «Я Маріуполь» Євген Мазур каже, що у їхньому закладі працює 9 чоловік, усі з Маріуполя. Цей центр створений для маріупольців. Тут всім маріупольці і задля маріупольців. Ми будемо працювати протягом тижня, всі 6 днів, з 8 до 18. І вихідний буде лише неділя. Наталя Сідова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 24 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 34 530 російських військових. Противник втратив 1507 танків та 3637 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 759 артилерійські системи та 241 реактивні системи залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 216 літаків, 183 гелікоптера та 137 крилатих ракет. За 121 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 14 кораблів та катерів. 300 кілограмів редиски та 816 кілограмів полуниць не допустило до продажу на Хмельницькому центральному продовольчому ринку через перевищений рівень нітратів. Про це розповіла завідуюча лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Хмельницької регіональної лабораторії Держпродспоживслужби, в якій проводились дослідження, Ніна Бичмага. За її словами, щороку у ранніх овочах і фруктах вони виявляють надлишковий вміст нітратів. Цьогоріч фактів перевищення рівня нітратів приблизно стільки ж, як торік. Це Хмельницький центральний продовольчий ринок. За словами продавця Андрія, у нього покупці не цікавляться рівнем нітратів. На мою думку, бо всі знають, що все-таки нас перевіряють. Аналізи беруть у нас кожен день на полуницю, на всю фрукту. В основному цікавляться, щоб солодке було. Нітрати є і в овочах, і фруктах, каже покупчиня Людмила. Черешні всі кроплені, кажуть, от, тому що будуть хробаки, як не кроплені. А я вимочую все в воді і так споживаю. Кажуть, що вода трошки витягує нітрати. Покупець Анатолій каже, що не боїться нітратів. Мені вже в такий вік, воно вже мені не страшне. Молодим треба боятися. Олександр продає турецькі кавуни та диня. Каже, що вони пройшли подвійну експертизу. Є турецький висновок, і в нашої лабораторії теж висновок. Нітрати в нас в Чернівцях, в Тернополі побольше, ніж в Турції, в Єгипті. Європейські страни притримуються стандартів. Зараз в Херсоні вже продають на ринках, в них херсонський кавун. Але його сюди привезти неможливо. Тому ми беремо зараз лише турецький кавун. Його відбирали на лабораторний висновок і сказали, що він пройшов всі лабораторні висновки. За словами продавчиня, зразки з кожної нової партії товару на ринку відбирають на дослідження. Якщо продукція відповідає нормам, видають експертний висновок. Наявністю нітратів мало цікавляться, більшість цікавляться, звідки продукція, звідки везеться, місцевість яка. Оце більше їх цікавить зараз. Ходять до нас постійні люди, через що експертний висновок майже ніхто не требує. Вони знають, що в нас продукція завжди перевірена і завжди все в межах норми. Спочатку цього року у лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Хмельницької регіональної лабораторії Держпродспоживслужби, що на Хмельницькому центральному продовольчому ринку, провели 8463 експертизи, каже її завідуюча Ніна Бичмага. Під час проведення ветеринарних в травні місяці було виявлено надлишковий вміст нітратів в таких продуктах, як полуниця рання і редиска. Редиски було не допущено до реалізації 300 кг, а полуниці 816 кілограм. Вона була денатурована методом насічки, методом перерізання, щоб вони в жодному разі не могли реалізовувати її. За словами Ніни Бичмаги, продукція тваринного і рослинного походження, яка реалізується на агропродовольчих ринках, підлягає обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Замальовують заборонену рекламу. В обласному центрі провели акцію «Стоп наркотик». Яка суть заходу? Був першим. У Хмельницькому презентували книгу пам'яті про першого генерального директора «Поділля-центр». Не мовчати. Історія родини полоненої парамедикині з Азовсталі. До зафарбування написів на стінах груп, де можна придбати наркотики, ставиться позитивно, каже вимушена переселенка з Херсона Євгенія. Діти, вони ростуть зараз. Навіщо? Я думала, що ми самі з Херсона. І я гадала, що тут якось культурніше до Західної України, але ні, на жаль. Ми теж, коли сюди приїхали, я побачила дуже-дуже багато таких
цікавих надписів, тому це класна акція, і треба частіше таке робити і молодь залучати. На подібні акції вперше, каже волонтер Хмельницького центру здорової молоді Олександр. Це наркошопи, які торгують ядом. З них, я думаю, толку мало, і цих людей треба винищувати. Вони займаються анонімною торгівлею наркотиків і, ну, допомагаємо всім, чим можемо. Основними клієнтами таких груп є підлітки, говорить консультант з хімічної залежності Хмельницького центру здорової молоді Анастасія Хаблюк. Долучилися до акції по замалюванню наркосайтів, тому що ця проблема, на жаль, досить актуальною, особливо в нашому місті. На кожному кроці, майже на кожному будинку видні наркосайти, які, на жаль, мають таку популярність серед молоді, особливо серед підлітків. Дає те, що як мінімум, хоча б на один який запис, хоча б на одну надпис, вже буде менший відсоток, менший шанс того, що людина або познайомиться з наркотичною речовиною. Мікрорайон виставки вибрало не випадково, розповідає керівник відділу профілактики Міжнародної антинаркотичної асоціації Хмельницький центр здорової молоді Максим Павлов. Ми вчора об'їздили майже все місце і побачили, де саме таке велике скупчення. На маленькій території, да, велике, саме велике скупчення цих надписів. Мета – це привернути увагу населення, щоб вони були небайдужі до цих надписів, вони розуміли і знали, що це саме таке. За словами старшої інспекторки з комунікації Хмельницького районного управління поліції області Віри Мазур, подібні написи з'являються регулярно і в різних частинах міста. За 5 місяців поточного року зареєстровано 75 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів, каже інспекторка. Проблема написів досить розповсюджена, ми постійно з нею боремось, не тільки ми, але й комунальні служби також. І хоча подібні профілактичні заходи проводяться постійно, все одно ці написи з'являються. Якогось конкретного осередку їх, в принципі, як такого нема, вони можуть з'являтися як і на житлових будинках, так і на покинутих будівлях. За словами Віри Мазур, замість написів малюють українську символіку. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. Презентація книги пам'яті Анатолій Трачук «Телепортрет на тлі епохи» відбулася в залі Хмельницької обласної наукової бібліотеки. В книзі зібрані спогади про першого генерального директора обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр», яка нині є філією Суспільного мовника, розповідає його донька Тетяна Трачук. Він сам планував написати книгу про обласне телерадіомовлення, зокрема про телекомпанію «Поділля-Центр», яку створював, ініціатором якої він був ще на початку 90-х років. Але, на жаль, не встиг він цього зробити. І ось ми попросили його друзів. 30 людей прийшли на презентацію книги «Анатолій Трачук. Телепортрет на тлі епохи». Серед них – рідні, друзі та колеги. 150 примірників видали за кошти рідних, каже Тетяна Трачук. У книзі розмістили загалом 50 спогадів. Наприклад, його колег, теж колишніх генеральних директорів обласних телекомпаній України, також однокласників. Я написала свій відгук про батька. Колега Анатолія Трачука Павло Хорошенюк розповідає, вони 19 років працювали разом. Створювали разом з Анатолієм Яковичем оте телебачення. Він займався в основному технічною справою, розбудовував, це в нього не візьмеш. От. А творчістю, ну, доводилося вже працювати. Я наголошую на те, на його українськості, на патріотизмі і, зокрема, на реальній підтримці Народного руху України. Я тоді був керівником цієї організації. Книгу планували видати до 80-річчя від дня народження Анатолія Трачука, розповідає його дружина Ганна Трачук. За її словами, у книзі розмістили також фотографії сімейного архіву. В основному наші всі фотки, ну дехто давав спогадів і просив, а в основному все, у нас цілий альбом є. Ми планували, щоб вона трошки раніше вийшла, але з цим часом не встигали. Тетяна Трачук розповіла, після презентації книги про Анатолія Трачука примірники подарують його друзям та передадуть до бібліотек області. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Не мовчати. Слова, які сказала своїй дочці Катерині парамедикиня з Азовсталі, хмельничанка Тетяна Васильченко, коли зателефонувала з полону.
Разом із бійцями полку «Азов» 17 травня жінка вийшла з території заводу і опинилась в тимчасово окупованій Оленівці в полоні. Її сестра Наталія Васильченко розповіла Суспільному, 24 травня впізнала її на одному з відео російських телеканалів серед полонених. Зараз родина робить все можливе для того, аби витягнути її з полону. Ваші молитви врятували наш екіпаж. СМС-повідомлення, яке написала родині Тетяна Васильченко, коли разом з бійцями змінювали позиції і переходили вже на завод «Азовсталь» в Маріуполі. Жінці 50 років, працювала бухгалтером, але перед початком повномасштабного вторгнення пройшла вишкіл і увійшла до добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», розповідає її дочка Катерина Бас. Вони дійсно знаходяться в польових умовах, їх залишають без води, тобто, там настільки бутафорія розвинута, що це як справжня рана. Тобто, хто його проходить і приймає рішення залишитись, повірте, це найкращі медики, які можуть бути. 23 лютого Тетяна відбула на позиції поблизу Маріуполя. Ніяких подробиць, звісно, тому що це зв'язок. Розповідала, що тримаємося, пити є, їсти є. В неї було день народження 30 квітня, хлопці навіть дістали для неї тюльпанів, принесли. Вже коли з нею спілкувалися, з Танею, і коли до неї телефонували, то розуміло, що там відбувається щось не те. Зростає напруження, зростає кількість обстрілів. Так. І те, що там відбувалося, там такі. Тобто вона каже, там відбувається щось не то. 16 травня, розповідає сестра полоненої Наталія, жінка телефонувала з позиції і заспокоювала родину. Все буде в порядку і потрібно вірити в краще. 17 травня з новин рідні почули. Українські військові виходять з Азовсталі. Шок був надзвичайний. Страх, якісь переживання. Почала перевіряти всі, які, які є, які існують, оці всі соціальні мережі, пабліки і тому подібне, шукаючи відео. Я перше побачила відео виводу з Азовсталі, і це від 17 числа до 24-го. Перегляд тих сотень різних відео – це досить важко було. 24 травня на одному з відео Тетяну все-таки знайшли. Я натрапляю на добірку відео жінок з Азовсталі з досить таким саркастичним підписом. Я переглядаю і я дивлюся, стоїть Танюшка позаду шеренги, її відводять в сторону в капюшоні. Шок такий, радість, що таке вона є, що жива і далі вже можна щось шукати. 8 червня Тетяна зателефонувала з російського полону дочці. Вона передала інформацію для свого керівництва, що все ніби в порядку, ми живі всі 300 поранені, але легкі. Сказала, що утримують більш-менш нормально і що з голоду не помруть. Я задала їй чітке запитання: мам, що нам робити? Мовчати чи кричати? Тому що важливо розуміти, що потрібно робити, аби не нашкодити. Вона мені дала чітку відповідь – не мовчати. Зараз родина, виконуючи прохання парамедикині Тетяни Васильченко, хоче надати її та історіям інших полонених розголосу, аби швидше повернути всіх додому. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.